Французи скинулися на ремонт покинутого замку на заході країни. 6,5 тисяч людей згуртувалися через інтернет і викупили 700-річну споруду, адже колишні власники про старовину не дбали і довели її до занепаду. Нові господарі пожертвували з власних кишень 500 000 євро. Вони сподіваються навести у замку лад і подарувати йому нове життя.